Його звати Олександр, йому лише 19 років. І він переїжджав зебру на велосипеді. Раптовий удар, смерть, а для водія – в'язниця. Та от велосипедист з'явився ні звідки, переїжджав на велосипеді по зебрі, я не встигла зреагувати, збила його. Які відчуття? Та жахливі відчуття. Мені тепер в тюрму, а йому тепер не жити. Порушував правила дорожнього руху, так простіше було. Швидше. Все болить. Та я вже труп. За кілька метрів ще одна аварія. Цього разу водій не увімкнув сигнал повороту. Наслідок теж летальний. Бідолаха велосипедист від удару опинився аж на даху автівки. Подъезжал к светофору, должен был загореться зеленый свет, стояла машина. И тут он вроде как должен был ехать прямо, это включает поворот и сразу поворачивает направо. И я не успел затормозить и влетел в него. Це одні з найпоширеніших сценаріїв дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів. Громадські активісти і патрульні вважають, що така шокотерапія – найкраща профілактика від подібних аварій. Це ви хорошо зробили, що ж я повірила? Думаю, що до частини дійде. Тут проїжджали автомобілісти, вони реально думали, що це сталося ДТП. І я думаю, у них трошки серце затьохало, і вони будуть думати, що потрібно триматись правил дорожнього руху, адже іноді ота доля секундочки, коли ми включаємо повороти в цій ситуації, як ми бачимо, вона відіграє дуже велику роль взагалі в житті людини. У нас в місті набуває дуже великих обертів велорух. Як результат, дуже багато людей виїжджає на дорогу, просто не знаючи елементарних правил. От, таким чином ми думаємо, стараємось достучатись до них, щоб вони почали ці правила, хоча б переглянули разок-другий, і тоді вже будуть набагато впевненіше відчувати себе на дорогах і знати, як поводити себе в тій чи іншій ситуації. Акція неодноразова, обіцяють організатори, бо, як кажуть у народі, в нас є дві біди – дороги і дурні. Наступний наш захід пов'язаний вже з тим, щоб навчити водіїв. Ми плануємо провести курс лекцій для того, щоб попереджувати ось такі ситуації надалі. Також наступна ідея – це з пішоходами, автомобілістами, велосипедистами і людьми з обмеженими фізичними можливостями. Юлія Стафурова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.